Покращення стану доріг в Кам'янці-Подільському та Кам'янець-Подільському районі завжди перебуває під пильною увагою влади. Сьогодні народний депутат України Володимир Мельниченко разом із міським головою Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевичем оглянули хід виконання капітального ремонту вулиці Папаніна. Тепер тут встановлено європейське дорожнє покриття із плитки. Після цього народний депутат Володимир Мельниченко разом із головою Кам'янець-Подільської РДА Василем Сукачем та головою районної ради Віктором Кривоком завітали у село Смотрич, де відбувається ремонт центральної дороги. Для виконання робіт з державного бюджету було виділено субвенцію у розмірі 1,5 мільйона гривень. Незабаром будівельні роботи буде завершено. Так, це не перші кошти, це вже друга дорога в цій об'єднаній громаді. З державного бюджету прийшло близько 1,5 мільйона гривень. І сьогодні село має гарну дорогу, і я думаю, це тільки початок. Такі дороги, якщо поїхати в Польщу, якщо поїхати в Німеччину, не широкі, вони зв'язують всі села і в селах. І я вважаю, що сьогодні робить багато. І 2018 році ще більше коштів буде виділено на розвиток об'єднаних територіальних громад. Я як депутат буду робити теж, щоб додаткові кошти приходили до нашої громади, наші громади розвивалися і молодь залишалася жити і працювати в наших селах. Ми з вами перебуваємо зараз на вулиці центральній через село Смотрич. Роботи проводяться, вони вже в стадії завершення. Нам практично на один день роботи. Ось. Загальна довжина цієї дороги майже кілометр. В різних місцях вона має різну ширину, більша половина 5 метрів. Тут, де ми з вами зараз стоїмо, 4 метри. Дуже такий проект, і вона така є, ви бачите, від одного забору до другого, яка відстань. Ось. Але це достатньо для сільської дороги місцевого значення. Це достатньо. Що мені відрадно констатувати той факт, що дуже якісний асфальт, фірма «Лічбуд», яка в нас по Прозоро пройшла конкурс на виконання даних робіт. Тут загальна сума освоюється коштів 1,5 мільйона гривень. Всім відомо, що до 1,5 це дотендерна пропозиція, тобто ми в тендер у нас не відбувався. Асфальт з Хмельницького асфальтного заводу. От воно і цим все сказано. Якщо якісний асфальтно-бетон, якісна техніка, яка проводить роботи, тому сумнівів в тому, що цей асфальт буде служити, немає. Наші люди щиро завдячують Володимиру Володимировичу, бажають йому міцного здоров'я. І він запевнив нас, якщо буде якісно проведена робота, якщо не розтранжириться гроші нерозумно і неякісно, то він обов'язково на наступний рік нам також передбачить енну суму коштів на паралельну вулицю. Саме в селі Смотри. Тому від жителів села дуже дякую Володимиру Володимировичу. І сподіваюся, що разом зробимо багато гарних справ і все буде добре.